Наступна тема навряд чи для прокуратури, але точно для розслідування. Чому у Сумах люди бояться власної оселі? З даху будинку номер 14, що на Троїцькій, падає цегла. Мешканці занепокоєні та нажахані, адже від нещасного випадку ніхто не застрахований. Покалічитись може будь-який щасливчик, чи довго людям молитись перед поверненням до власної квартири, розкаже Дар'я Марченко. Падає кирпичина по веранді. І ось сюди падає. Я оце другий раз. Я йшов теж, сюди дійшов, і тут падає кирпичина. Ну, хорошо, що, що я далеко йшов. А так би вбило б, чорт. Та нікому не нужно. Вже з 2011 року ми боремося, пишемо, ходимо. Той день чоловік пригадує добре. Камінь звалився, як грім посеред ясного неба. Одна, друга, третя. Таких цеглин тут було значно більше. Падають вони з даху цього будинку. На щастя, поки що на землю, а не на голову мешканцям. Дах споруди в аварійному стані уже декілька років тримався на чесному слові. Після того, як почав сипатись, до комунальних установ жителі стали звертатися з подвійним завзяттям. Та результатів від скарг небагато. Я пішов, написав. І вони прийшли, ось ленточки обкрутили. Три роки назад такі самі ленточки були тут у нас, поки не потрухли. І опять таке саме. Ніхто не приїжджає, ніхто, воно нікому не потрібно. Нам, щоб їм платили і все. Втім, люди розповідають, цеглопад – не єдина проблема в їхньому домі. Неприємності переслідують їх одна за одною і всередині оселі. Шифер у нас поломаний і на веранді, і на криші на нашій. І протікає прямо все. І в квартири тече, і в під'їзди тече. Штукатурка осипається в під'їзді, в квартирі у мене там теж, в під'їзді взагалі огромний кусок обрушився. Поки з даху лє вода, з кишень жильців витікають гроші. Регулярно платять і за ремонти у власних квартирах, і за комунальні послуги. Живу в цьому домі з народження. Він був спочатку печною, а потім зробили капремонт. І після капремонту ні разу ще не ремонтували цей дом. Это капремонт был в 67-68 году. И после этого ничего в этом доме не делалось. Телефоном працівники ЖЕКу будинку ремонт все ж обіцяють. Проте, кажуть, проблеми з грішми не дозволяють зробити його негайно. Доведеться потерпіти принаймні до червня. Люди ж бачать своє вирішення питання. Давайте, от як-то, може, якщо суми жилья не в состоянии отремонтировать, может быть, городские власти тогда какой-то фонд создадут для таких аварийных домов. Мы же не будем ждать, пока кого-то убьют, для того, чтобы ремонтировать вот такие вот аварийные дома. Поки ж сумчани чекають фонду, аварійний будинок стараються обходити стороною. Дар'я Марченко, Сергій Сурков. На часі новини.